посварився з матір'ю і вирішив її спалити. Така ситуація сталася у Кривому Розі, а у Дніпрі патрульні затримали водія привида. Також у місті дворічний хлопчик впав у каналізаційний люк. У якому стані дитина – розкажу далі. Про все це у випуску. З вами Даниїв Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. І почнемо випуск традиційно з новин про наркотики. Проте тут фігурують не речовини, а той, хто їх вживає. Пише до суті. У Кривому Розі син-наркоман хотів спалити свою матір, із якою разом проживав. Слідство встановило, що після прийняття дози жінка почала сварити чоловіка, а той у відповідь узяв каністру, у якій була легкозаймиста речовина, та облив рідиною матір. Далі погрожував спалити. Трагедії вдалося уникнути. Згодом нападника затримали. Суд визнав чоловіка винним і призначив покарання у вигляді 2 років обмеження волі. Вирішувати конфлікти можна будь-якими способами. Звісно, найкращий варіант – перемовини. Всі розійдуться без ушкоджень. Але житель Дніпра обрав інший шлях і вирішив конфлікт ножем. Під час словесної перепалки з товаришем він схопив зброю та вдарив нею потерпілого, а потім втік. Вже наступного дня правоохоронці затримали нападника та повідомили про підозру. Йому може загрожувати до 8 років за ґратами. Перейняв такий варіант вирішення конфлікту і житель міста П'ятихатки, що у Кам'янському районі. Але на відміну від попереднього випадку, від холодної зброї постраждав не товариш, а дружина. Під час сварки нападник схопив ніж і вдарив жінку у живіт. Її направили до лікарні, а чоловіка затримали. Наступні 8 років він не зможе сваритися з дружиною. А ця історія про той випадок, коли мова йде про життя та смерть. Днями у Дніпрі дворічна дитина впала у відчинений каналізаційний люк глибиною 3,5 метра, який був наповнений водою. Вот в этот люк упал мой ребенок, а вот соседний люк. Ну, отлично. Просто герметизировано все сделано, что просто не упасть. Сегодня приїжджали ваші служби і вот они проверили, как люк лежит. Отлично. У 2000 році англійський режисер Гай Річі випустив художній фільм під назвою «Великий куш». Там по сюжету погані хлопці поцупили діамант. Наша історія також про пограбування, також про «Великий куш». Там чоловік намагався вкрасти дещо інше, більш цінне для них, а саме радіатори з одного під'їздів Дніпра. Але не вдалося. Коли люди їх помітили, зловмисники втекли у невідомому напрямку. Згодом на місце прибули правоохоронці. Незабаром вони знайшли крадіїв тепла, викликали слідчу оперативну групу та доставили громадян до відділку поліції для з'ясування всіх обставин. А наступна історія також про генія злочинного світу. Сталася вона у Кам'янському. Там чоловік обікрав охороницю гаражного кооперативу. Він дочекався, коли жінка піде на обстеження території, скористався можливістю, заліз до приміщення та вкрав сумку з грошима. Потерпіла помітила крадія та намагалася зупинити, але він вирвався і втік. Чому зловмисник не заліз в один з гаражів, в якому могли бути більш цінні речі, невідомо. Але точно відомо, що тепер йому загрожує до 4 років позбавлення волі. У попередньому випуску ми розповідали вам про відсутність води на житловому масиві «Північний», що у Дніпрі. Тоді ми пообіцяли, що продовжимо цю історію. Проте жителі відмовилися від подальшої зйомки. Натомість повідомили нам, що віднесли до «Укрзалізниці» колективне звернення. Я і надалі слідкуватиму за ситуацією. У попередньому випуску ми розповіли про те, як у Кривому Розі патрульні затримали самурая. Так от цього разу тепер у Дніпрі зупинили водія привида. Що це таке і чи має тут місце містика – дивіться далі. Днями у Новокадацькому районі екіпаж зупинив кермувальника автомобіля «Шевроле» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. І вони не помилилися. 2,41 проміли алкоголю в крові. Під час складання протоколу водій надав патрульним посвідчення, яке належало вже померлій людині. Як виявилося, громадянин користувався водійським свого родича, тож привидом він виявився лише за документами. А так він живий, здоровий та має сплатити штраф у 17 000 гривень.
Уявіть ситуацію. Ви – мати 12-річного хлопчика. Одного дня він проходить додому увесь в синцях і заявляє, що його не тільки побили, а ще й намагалися зґвалтувати. І зробив це ваш 60-річний знайомий. А уявляти не потрібно. Все це дійсно сталося у Кривому Розі. Літнього збочинця затримали, а хлопчика направили до лікарні на медичне обстеження. Слідство встановило, що підозрюваний неодноразово судимий, зокрема за умисне вбивство та зґвалтування. Наразі він під вартою. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.